У Закарпатському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі МВС України проводять понад 40 видів експертиз. Серед них – дослідження ДНК. Основними завданнями лабораторії молекулярно-генетичних досліджень є ідентифікація особи за слідами біологічного походження, що вилучені при оглядах місця події за фактами вчинення тяжких злочинів – це вбивство, зґвалтування, а також встановлення спорідненості з метою ідентифікації невпізнаних тіл і встановлення материнства і батьківства. До повномасштабного вторгнення Росії на Закарпатті не проводили ДНК-експертиз, розказує Ліна Долгушина. Такі дослідження роблять із жовтня 2022-го. Актуальним завданням сьогодення є ідентифікація невпізнаних осіб, а саме осіб, які загинули під час вчинення військових злочинів, осіб, які потрапили в полон тощо. Для цього, для пошуку таких осіб у родичів беззнаних осіб проводиться відбір зразків букального епітелія, які потрапляють до нас на дослідження. 40% від усього обсягу матеріалів, що нам надходить на дослідження, є судові експертизи саме за таким напрямком, за напрямком безвісного зникнення людей. Такі експертизи проводять за кошти держави. Дані ДНК-досліджень цієї та подібних лабораторій потрапляють у Національну базу центрального обліку генетичних ознак людини. Інформація про встановлені збіги направляється до органів Національної поліції з метою подальшої перевірки і встановлення, дійсно встановлення ідентифікації особи. Вже досліджено близько 2000 експертиз та 4000 об'єктів. Ще один напрямок роботи закарпатських експертів-криміналістів, запит на який зріс під час війни – кібербезпека, розказує старший судовий експерт сектору комп'ютерно-технічних та телекомунікаційних досліджень Микола Сабов. За перший квартал надійшло більше 50 до нас досліджень, десь третина з них були пов'язані саме з шахрайськими діями, з кіберзлочинами. Кол-центри – це прямо напасть, прямо дуже сильно. Останні два роки кожна третя експертиза – це якісь кіберзлочини. Вони пов'язані з роботою центрів цілих, або це точкові удари, якісь, коли одна людина вже десь сидить в себе і здійснює напади там, або обдзвони якихось певних конкретних людей. Це от на Олиск, коли розводять людей на гроші. Крім того, у цьому центрі можна зробити експертне дослідження автомобілів. Проте охочих менше є, каже завідувачка сектору криміналістичного дослідження транспортних засобів і реєстраційних документів, що їх супроводжують, Тетяна Горват. 15 червня 2023-го Кабінет міністрів відмінив постанову. І тепер при переєстрації транспортного засобу проведення експертного дослідження не є обов'язковим. Лише за винятком вживаних автомобілів, везених із-за кордону вперше. За три місяці в Закарпатській області провели більше 3000 експертиз машин, каже Тетяна Горват. Раніше за такий період перевіряли до 10 000 автомобілів. Щороку в Закарпатській області при перереєстрації транспортних засобів трапляються все більше випадків виявлення змін ідентифікаційних номерів, кузовів, шасі, двигунів, а також реєстраційних документів, що супроводжують транспортний засіб. Збільшилася кількість завезених автомобілів з-за кордону, також для потреб наших військовослужбовців. Тому ризики придбати так званий сірий автомобіль залишаються високими. Тому ми рекомендуємо проводити експертне дослідження транспортного засобу для населення, і воно залишається дуже актуальним. Загалом експертна служба МВС в Україні має 24 адміністративно-лабораторні комплекси, де проводять профільні дослідження. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.